Я читаю два місця, дуже знайомі. Просто нагадаю для нас всіх. Четвертий розділ Дії Святих Апостолів і четвертий вірш. І багато хто з тих, хто слухав слово, увірували. Число ж мужів таких було 1005. І друге місце ще відоміше, ми на пам'ять його знаємо. 13 розділ до євреїв, 8 вірш. 13 розділ до євреїв, 8 вірш. Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той самий. Давайте скажемо, слава Господу. Швиденько, що хочу сказати, швиденько. На фоні всіх тих перемін, які так швидко приходять в наше життя, насправді є незмінні фундаментально цінні речі. Це перше. Божий Син Ісус незмінний. Слава Господу. Його Слово незмінне. Сила Святого Духа незмінна. І це нас тішить, це нас надихає, це дає нам сили, що останнє Слово в житті Всесвіту за Богом. Він контролює, Він знає, Він може. Все так швидко міняється, я повторюся, ми кажемо, повітря міняється, їжа міняється, технології міняються. Хтось сьогодні так посилено працює над комп'ютерним інтелектом і хочуть десь там, де люди працюють сьогодні, замінити, щоб не працювали. Все швидко міняється. Але, повторюся, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Як би все не було сумно інколи, як би не було все прогресивно швидко, як би не налягав часто, можливо, страх через політичні, економічні, військові, які слухи, які оточують нас, можливо, в Америці стабільніше, в нас в Україні, були періоди, коли ти відчуваєш в церкві страхи, тривогу людей, тому що все непросто. Все непросто. Але, повторюсь, це фундаментальна річ, яку хочу залишити у вашому серці. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Перше місце, яке я читав, я швиденько так від 3 розділу і до 4 пройду. Хочу разом з вами на ньому зупинитись. Гарно написано. Коли багато з тих, хто слухали слова, увірували, число їх було 5000. Що вплинуло на тих людей, які в такій кількості покаялись від проповіді двох людей, які були апостолами на той час, учнями Ісуса Христа, Петро та Іван? Ми знаємо цю історію. Ці двоє людей разом йдуть в храм на молитву. І ось там сидить цей чоловік хворий від народження своєї мами. Його приносили, садовили біля тих дверей. І він просив милостиню. Я не зупиняюсь багато, можна широку і довгу проповідь говорити. Але ми швиденько йдемо далі. Він так само до Петра і Івана дивився і чекав, що щось йому мали би дати, пожертвувати. Петро на нього глянув, попросив на нас, подивись. Подивись на нас, каже Петро. Срібла і золота немає, що маю, те даю. В ім'я Ісуса Христа Назарея встань і ходи. Подав йому руку, підняв, і цей хворий почав ходити, ноги зміцнились. Його зцілив Ісус, слава Господу. А далі він як зцілений, як той, хто може ходити, певно, за Петром і Іоанном іде в храм, біля них ходить. І ось люди, які були там в храмі, вони дивляться, що він не відходить від цих двох учнів Ісуса Христа. В них думка складається, це, мабуть, вони. Петро це відчув, Петро це побачив. І знову сильну річ робить. Каже, слухайте, ви чого нам це приписуєте? Ви чого думаєте, що це ми своєю набожністю, своєю силою, своєю здібністю? Та це Бог через Ісуса Христа явив свою милість. І цей зцілився вірою в Христа. А далі ми разом з вами читаємо про покаяння 5000 людей. Оця подія, яка відбулася, оце Боже чудо, ця сила Божа явлена там, біля воріт храму, над тим хворим чоловіком, явлена через двох людей, мусимо згодитись, звичайні, можливо, люди, там вони ближче до Ісуса, але в тілі людському, люди, як ми, Бог ось так могутній їх вжив. Явлене чудо Боже, зцілений хворий. І це настільки вплинуло на людей, які там були, проповідь Петра, і 5000 кається. Ісус Христос вчора, сьогодні навіки той самий. Він бачить твоє і моє щире серце по Богу. Він бачив серця цих двох людей, які йдуть в храм, які разом, не розділені, чуєте, не посварені. Але вони разом, у них одні думки, одне бажання, одна віра, один Бог, одне хрещення. Їх є те, що об'єднує, як Божих дітей. І вони разом ідучи, а Бог бачить їхнє щире серце і щире бажання. І бере, як ти чистий посудений, і вживає на свою славу. Сьогодні Бог бачить твоє і моє серце, якщо воно щире і горить до Бога.
Бог хоче вживати тебе на славу свою. Є так сьогодні багато болі, багато страждань, багато проблем. Є так багато праці сьогодні на цій землі. І Бог хоче, щоб ти і я був в цьому уділі. Але Він дивиться на твоє і моє серце, наскільки воно віддане Богові, наскільки воно посвячене і чисте Богові. І Він обов'язково його побачить. Він побачив цих двох людей. Петра і Івана. А далі? Бог бачив того каліку, хворого чоловіка від народження. Ніхто не міг допомогти. І що в тебе сьогодні біль, страждання, переживання? І що ти втомився чи втомилась? Можливо, інколи здається, що всім байдуже. Всяку біль, всяке переживання бачить Бог. Він бачив отого хворого чоловіка від народження. Він сидів біля воріт храму, але він його бачив. Він його бачив, і Ісуса Христа достатньо було влади і сили, щоб його зцілити, явити чудо своє, милість свою. І стала мить, коли він піднявся на свої ноги, тому що зцілив його Ісус. Слава нашому Богу! Тому хай благословить нас Бог. Все міняється. Інколи ми не в кращу сторону міняємось. Але незмінний Ісус. Незмінний Ісус в своїй силі і владі, в своїй любові, в своєму милосерді. Він не байдужий до горя, біди, до проблеми, до страждань. Він бачить, може і хоче допомогти. Як допоміг тому нещасному, хворому чоловіку. Ну і третє. Він бачив тих 5 тисяч людей. Євреї, хто вони були? Але їм потрібно було покаяння. Він їх бачив. Більше того, він хотів їхнього спасіння. І він їх спас. Слава Ісусу! І сьогодні, я не знаю, я думаю, що нас об'єднує багато речей через віру в Ісуса. Одне з них, ми вкусивши, який добрий Бог, ми молимось, Господи, подаруй спасіння нашим рідним, близьким, нашим друзям. І я вірю, що Він сьогодні бачить сина, дочку, батька, бачить твого сусіда, бачить неспасенних людей. І в нього те саме бажання, яке було по відношенню отих тисячі людей, які тоді спаслись. Те саме бажання по відношенню всього людства спасти. І Він сильний сьогодні спасати. Тому хай благословить нас Бог, вірячи Богові, перебуваючи в Церкві Христовій, читаючи Євангеліє, слідуючи за Ісусом, тримаємось непохитно віри Всенабожого. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Не надаремно, як казав Асав, я смиряв себе. Не надаремно, браття і сестри, пуститись, молитись, смирятись, не надаремно, можливо, не в таких величних речах, в чомусь, можливо, простішому, але готовий вжити тебе Бог на свою славу. Пустімось, молімось, зближаємось з Богом. Він побачить щирість серця, я повторююсь, він побачить щирість серця і допоможе, і благословить. І сьогодні дивлюся на той самий Бог, він знаходить простих людей, піднімає і каже, їдь туди, до Луганщини. Не раз над цим думаю. Місіонери, ми на них кажемо. Він каже, залишай велику церкву в Тенному, де 450 членів, де є кому проповідувати. Але їдь до Луганщини, туди, де кожен день ти будеш проповідувати, де ти один будеш співати, де ти один будеш проповідувати. Бог піднімає цих людей. І я думаю, він не помиляється. Він бачить щирість сердець. І він бачить тих, хто готовий це робити, і вживає їх, щоб вони йшли і проповідували Євангелію. Той самий Бог бачить сьогодні покалічених фізичної, душевної, духовної людей. І я згадую коротеньке свідчення свого брата, якому 36 років було, коли потрапив в смертельну аварію. Він найбільше, що заболіло в моєму серці, він був невіруючий, неспасений. Я прийшов до лікарні, в нього серце зупинилось. Лікар в паніку впала, почала там робити певні речі. І Богу дякувать, серце пішло. Але пройшов місяць, коли він без свідомості в реанімації, зробили операцію, боялись наркозу виводити. Тому що ситуація непростою була, він пробив лобну кістку і змушений лікар був забрати певну частину рідини, яка тут. І він каже, я боявся, пізніше він розказував, я боявся його приводити в свідомість, тому що я не знав, що саме я забрав і за які органи відповідає та частина мозку, яку я забрав. Але моя мама приїхала черговий раз відвідувати, його везуть без свідомості. Вона каже, Бог серце поклав, заговори до нього. А він без свідомості вже місяць. І мама каже, Толік, синок. А він каже, що, мамо? І паніка на цілому поверсі, лікарі всі, сестри швиденько маму забрали. Отак сталося. Сьогодні він здоровий, сьогодні він покаявся, до речі. Сьогодні ми готуємо його до хрещення, сьогодні він може працювати. І коли пізніше лікар нас з мамою покликав, каже,
його Бог зберіг, чуєте? Заслужений лікар України, нейрохірург. Ви, мабуть, набожні, каже люди, вимолили ви його. Тому що по всьому тому, що відбулося, він мав на місці померти. А йому би Бог милість явив. Ще я цим прикладом хочу сказати, ще раз стверджую. Він бачить хвороби, болі, навіть безвихідні ситуації. І сильний має владу допомагати. Йому варто вірити, йому варто довіряти, для нього варто жити. Хай допоможе Бог. І повторюся, останнє, про покаяння. У нас на водне хрещення було служіння. Ми до нього готувались. 450 членів було оголошено. Ми в пустій молитві. У нас буде євангелізаційне служіння. Ми запросили гостей, зібралось багато людей, десь 600 людей в ньому молитви. І коли зробили заклик, я особисто був гарно вражений. Я дивлюсь, йдуть люди на покаяння, йдуть. Я спочатку їх рахував, потім збився. Я кажу диякону, порахуй людей, які вийшли. Він рахує, 51 людина вийшла на покаяння. І я думаю, той самий Ісус. Коли він в селі там, де живе, навіть 5,5 тисяч населення не живе. І він 51 людину бере і спасає. Це Ісус. Тому хай благословить Бог. Він не байдужий сьогодні, повторюся. Він не забуває, ти не позаував, якщо ти смиряєшся перед Богом, якщо ти сьогодні молишся і хочеш служити на Божу славу. Він бачить щирість твого серця. В нього є праця для тебе. Він обов'язково візьме і використає тебе, як ту посудину чисту. Друге, яка би біль не була, в нього є влада допомогти. І третє, він той самий хоче спасати і спасає. Хай благословить Бог вашу церкву, ваше життя, ваші долі, ваше служіння. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. І нам не треба боятися, що це. Одна із сильних сторін служіння Ісуса, він переможець. Він переможець. Ворог хотів бачити його переможеним на Голгофі, а він там переміг. Він переміг смерть, ад, переміг ворога людської душі, диявола. Він переміг. І ми йдемо за переможцем. В нього достатньо сили і влади допомагати тим, хто за ним іде. Один із аргументів я закінчую. Проти церкви всякого часу воювали. Різні імперії, сили, системи. А церква Христа стоїть. Тому що переможець Ісус заснував свою церкву і донині її береже. Він її множить, ширить, і церква буде мати зустріч з Ісусом. Як би не піднімався ворог, зустріч церкви з Христом буде. За тим стоїть Ісус. Благословіння вам. Тримаємось, Господа.